Пропущені коми та неправильні відмінки. Допис у Фейсбуці нової міністерки освіти Анни Новосад викликав шквал критики у мережі. Загалом у тексті очільниці МОН близько півтора десятка помилок. Проблему з пунктуацією та відмінками пізніше визнала і сама Новосад. В оновленому тексті попросила вибачення та розказала про подальші дії на новій посаді. Зокрема, про розробку держбюджету на 2020 та підготовку закону про середню освіту. А от інтернет-користувачі вже закликали законодавчо зобов'язати міністрів здавати норми ЗНО на грамотність.